Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим силам оборони і смерть російським окупантам. Бажаємо ми сьогодні зранку, у п'ятницю, 28 червня, і розпочинаємо прямий ефір у студії 24 каналу. І з вами Анастасія Зазуляк, Андрій Дрозда. І найближчі три години будемо разом говорити і про оперативні події, про те, що у нас відбувалося якраз на початку цієї доби, і також про ситуацію на фронті, про події навколо фронту, про міжнародні зустрічі і, власне, новини із-за кордону, які стосуються України. Зокрема, будемо говорити і про дебати двох кандидатів на посаду президента США. Байден зустрівся з Трампом, дебатували і про Україну, сперечалися. Тем сьогодні багато, ну і, власне кажучи, аби довго не запрягати, думаю, що ми з Настею спочатку оглянемо разом із вами оперативні новини сьогоднішнього дня. От, власне, на початку доби маємо низку повідомлень про спроби росіян атакувати наші міста і регіони. Не так масово це було, як в попередні дні цього тижня. Не було зафіксовано якихось комбінованих ракетних ударів, але є певні інциденти і небезпечні ситуації. Як би там не було, скільки, чи летять шахеди, чи летять, чи не летять, чи є ракети, чи ні, але росіяни продовжують тероризувати нашу Україну кожної ночі. Цієї ночі також не було спокійно. Однак, от станом на зараз, маємо повідомлення із Миколаєва, маємо також повідомлення із Херсонщини, і знову ж таки було дуже неспокійно у самому Харкові і на Харківщині. Що стосується Миколаєва, спочатку з'явилася ввечері інформація від голови Миколаївського ВА Віталій Кім, повідомив, що внаслідок прильоту біля Миколаєва отримали поранення і постраждали двоє людей, яких госпіталізували. От писав Віталій Кім, що прильот за межами міста, лісополоса, можливо, по розмінувальникам. Ні розуму, ні фантазії у росіян, як ми розуміємо. Так, і от після того написав повідомлення, що відомо про той момент, це було 23:48, про двох постраждалих, і їх госпіталізовано. І от уже станом на цей ранок є оновлена інформація від Миколаївської ОВА, і от доповнили, що дійсно вчора близько 21:44 ворог завдав ракетного удару по промисловій інфраструктурі на околицях населеного пункту, і внаслідок чого виникла пожежа. Її відразу ліквідували вогнеборці, і дійсно поранені зазнали двоє людей, їх було госпіталізовано, і станом на цей ранок відомо, що стан постраждалих абсолютно задовільний, от ними опікуються медики. Тому бачимо, що біля Миколаєва, знову ж таки, було неспокійно, і насправді чи не щодня росіяни намагаються атакувати саме цей регіон. Ну і окрім того, знову ж таки, було доволі гучно на Херсонщині. Цього разу також з'явилася інформація про обстріли росіян ввечері. Обстріляли село росіян Козацьке на Херсонщині, і внаслідок цього, як повідомляє Херсонська ОВА, також зазнав поранення один чоловік. Каже, що до лікарні він звернувся, житель якраз села Козацьке, і він потрапив під російський цей обстріл ввечері. 57 років чоловіку, так, і каже, що у нього вибухова травма, також травматична ампутація пальця на руці. Наразі потерпілому надається допомога. Він так у лікарні, йому також про нього дбають медики. Ну і окрім того, знову ж таки, було неспокійно, як завжди, як у самому Харкові, так і на Харківщині. І от вчора з'явилася інформація про те, що росіяни вперше вдарили по самому місту, по Харкову, двома авіабомбами ФА-500. Про це, власне, повідомив керівник Харківської обласної прокуратури. І от за даними прокуратури, близько 16-ї години росіяни вдарили саме цією бомбою по Харкову. Під атакою був Київський район міста. Пошкоджено станом на цей момент відомо про три приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу, а також ДСНС. І, на жаль, знову ж таки є постраждалі. Чотири людини постраждали вчора внаслідок обстрілу Харкова. І от у коментарі, власне, керівник Харківської обласної прокуратури повідомив, що така авіабомба ФАБ-500 вдвічі потужніша за КАБ і за ФАБ-200 50, які росіяни використовували раніше по Харкову. І от саме цей вид бомби вперше був застосований вчора по місту Харкову. Просто по цивільних людях. Нагадаю, знову ж таки, це Київський район міста, просто житловий район, де живуть цивільні люди. І пошкоджено три приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу і ДСНС. От таку бомбу ФАБ-500 росіяни вирішили використати саме по цивільних людях, знову ж таки, у Харкові. І кожного дня вони тероризують це місто і от область. І от вчора, знову ж таки, нагадаю, четверо людей отримали поранення внаслідок російського удару.
Стосовно, власне, скидів цих бомб, ми розуміємо, що росіяни намагаються зараз розширювати спектр використання таких бомб. Уже за останні тижні було зафіксовано два випадки, зокрема, скидів надважких російських бомб, ФАБ-3000, тобто трьохтонних бомб. Їх скидають росіяни по переважно прикордонних районах Харківщини, адже чим важча бомба, тим коротшою має бути відстань від місця скиду, тобто, власне, від окремлення цієї бомби, бо припаси від самого літака. Далі ця бомба планирує за допомогою спеціального модуля ОМПК. Ну і відповідно для того, аби скидати надважкі бомби, такі як ФАБ-3000, літаку потрібно наблизитися до цілі приблизно на відстані до 20 кілометрів, що робить його, знову ж таки, вразливим до пострілів із зенітно-ракетних комплексів. Поки що два ніби таких до кінця не підтверджених випадки, але принаймні росіяни хваляться, що це були саме надважкі бомби ФАБ-3000, було зафіксовано на Харківщині якраз цього тижня. Можемо говорити саме про такі терміни. Ну, а стосовно скидів якраз півтонних бомб ФАБ-500, то по Харкову це перший такий випадок підтверджений. І знову ж таки, це свідчить про те, що російські літаки або ж удосконалили системи оці скиду і модулі ОМПК, або ж наближаються справді на ближчу відстань до Харкова, аби завдати більших руйнувань місту, наскільки раніше переважно росіяни використовували такі каби якраз 250, тобто вдвічі менші та за своєю вагою. Відповідно, це дозволяло літакам, які бомбардували Харків, залишатися на дальшій відстані від міста на територію Білгородської області, або й майже від самого Білгорода такі бомби намагатися скидати на Харків. Отже, приємного мало, насправді небезпека зростає від російської авіації, ну і слід, власне, цій авіації активно протидіяти, збивати її вже навіть на місцях базування, на авіабазах уражати різноманітними засобами ураження дронами, якщо би не було дозволено використовувати атакамси на більшу глибину в російську територію, на російську територію, то можна було би той же Воронезький аеродром атакувати спокійно і касетними атакамсами, і відганяти російську авіацію якнайдалі. Поки що діалог, полеміка навколо цього питання збільшення, власне, глибини ураження таких об'єктів на російській території триває цей діалог із нашими західними партнерами. Ну, а росіяни не зволікають і, бачимо, застосовують все важчі бомби по Харкову, що мало би бути таким сигналом, дзвіночком і для наших західних партнерів. Щоб берегти Харків, треба змінювати і наші підходи, власне, до вогневого контролю по російській території. Ну, але приємно те, що сьогодні зранку у звіті нашого Генштабу з'явився таки збитий російський літак. Це важливо, і, власне, останнім часом не так часто з'являються збиті літаки, якраз в офіційних зведеннях від нашого Генштабу можемо оглянути якраз кількість втрат ворога на фронті за минулу добу. Отже, наш Генштаб повідомляє, зокрема, що наші захисники відмінусували, знищили понад 1100 якраз солдат і офіцерів ворога, 24 танки ми бачимо знищених, 21 одиницю бойових броньованих машин, тобто доволі багато бронетехніки, 60 артилерійських систем і одну одиницю РСЗВ. Дуже багато, бачимо, артилерії ворожої виводиться з ладу фактично кожної доби, три засоби ППО на різних напрямках. І от один літак ми бачимо. Поки що стосовно цього збитого літака немає деталей від наших повітряних сил. Ми з нетерпінням чекаємо на такі дані. Ми бачимо доволі багато автомобільної різноманітної техніки, понад півсотні одиниць сукупно було знищено, 5 крилатих ракет, 50 БПЛА різних типів. Це дані стосовно відбиття ракетно-шахедної атаки ворога за минулу добу, коли було знищено 4 калібри, одну ракету Х-59, але не було збито кинджал. Отже, бачимо статистику від Генштабу, і от, власне, цей збитий літак, він викликає великий інтерес, скажімо так, у нас. Будемо пильнувати за повідомленнями від повітряних сил стосовно якраз деталей обставин збиття цього російського борту десь близько якраз до лінії фронту. Очевидно, це відбулося. Ну і також маємо кадри дуже цікаві з нашою авіацією. Наші військові пілоти, льотчики застосовують керовані авіабомби західного виробництва GDM. І от учора, зокрема, повітряні сили публікували кадри того, як працює наш Міг-29
як було заявлено, на територію саме Білгородської області або на прикордонні, бомбардуючи об'єкти якраз уже на російській безпосередньо території, ці бомби падають і от влучають вони у пункти розташування російських штабів. І от якраз йде мова, зокрема, про знищення одного командного пункту із полків, мотострілецьких полків росіян, які були задіяні у операції на півночі Харківщини. От українська авіація працює, виявляється, в цьому районі доволі таки активно. Бачимо, що літак, власне, заходить на наднизькій висоті на місце, на точку скиду цих високоточних бомб, якраз керованих авіабомб. Ці бомби влучають абсолютно чітко в ціль. І потім літак виконує маневр, аби ухилитися від можливого запуску зенітних ракет, власне, зенітного ракетного комплексу, який може бути там розташований. Власне, операція була проведена успішно, і от наші військові опублікували ці кадри, як наша авіація атакує ворога, бомбардує ворога якраз на прикордонній території, от в районі, власне, проведення боїв, зони проведення боїв на півночі Харківщини, це район Липців, район Вовчанська і Білгородська область, райони Білгородської області, які межують, власне, із українським кордоном. Тому авіація наша жива, працює, нищить ворога, завдає йому втрат значних і, власне, чекаємо з нетерпінням на появу F-16, найближчим уже часом. Власне, і росіяни теж тремтять і чекають на цю подію. Розуміємо, що ми до цього моменту з кожним днем наближаємось. Ну і тим часом також вчора New York Times вийшли з великою публікацією, де проаналізували втрати якраз росіян. І от їхня публікація базується на, власне, супутникових знімках, які були перехоплені, також повідомлення в соціальних мережах і ЗМІ, а також на офіційні повідомлення Росії і України, і також на дані розвідок. І от, що каже New York Times, аналітики підрахували, що насправді кількість втрат живої сили російської окупаційної армії у травні значно зросла, і от приблизно щодня росіяни втрачали близько тисячі людей. І от ці оцінки, які якраз наводить New York Times, свідчать, що дійсно в середньому саме у травні росіяни відправляли, звісно, що більшу кількість людей, але тисячу живих осіб вони втрачали. І от приблизно щомісяця, то знову ж таки кажуть аналітики, росіяни набирають 25-30 тисяч солдатів, тобто приблизно стільки само, скільки вони ж і втрачають. І от пишуть аналітики, що така тактика м'ясних штурмів, з одного боку, дозволила Росії втілити одну з цілей Путіна створити буферну зону вздовж кордону, щоб ускладнити українцям нанесення ударів глиб країни. Але з іншого боку, новобранці, яких Росія якраз посилає на фронт, для поповнення втрат погано підготовлені. І це обмежує, власне, здатність Москви формувати більш боєздатні підрозділи і також збільшує втрати. От також кажуть джерела видання, саме у західній розвідці, що Росії не доведеться швидше за все проводити якусь ще одну подібну мобілізацію або призов цього року, поза як вона зможе поповнювати втрати якраз за рахунок як росіян, так і засуджених російських найманців із Африки. І також наводить аналітики, наводять дані стосовно України, як розвивається наша ситуація, і кажуть, що Україна активно навпаки будує укріплення, встановлює мінні поля. І все це для того, аби уповільнити російський наступ. А значить, кажуть у висновку аналітики, що Україна перебуває у більш виграшній позиції, ніж Російська Федерація. Тож бачимо, що росіяни абсолютно не рахуються із втратами. І от щодня вони лише у травні витрачали близько тисячі своїх солдат. І от бачимо, що, на жаль, вони можуть стільки ж поповнювати. Тобто такий, бачите, постійне виробництво цих нових людей. І можуть росіяни постійно їх додавати до своєї окупаційної армії. Тим не менш, дуже різні оцінки звучали стосовно того, скільки насправді росіяни вже мають втрат стану на цей момент. Згідно з нашою статистикою Генштабу, це ліквідованих, поранених, так, тобто тих, хто вже не можуть повернутися на фронт, це близько 540 тисяч, от станом на цей ранок. Ось, але, наприклад, згідно з оцінками НАТО, це близько 350 тисяч ці осіб, а згідно, наприклад, з британською розвідкою, загальна кількість російських втрат вбитими також і пораненими приблизно 500 тисяч осіб. Тобто бачимо, що насправді ці дані схожі між тим, що опублікує наш Генеральний штаб, і от враховуючи тільки один місяць у травні, росіяни, нагадаю, щодня зазнавали втрат у тисячу російських військових. Тож абсолютно командування російське не рахується з цими втратами і жене на ці м'ясні штурми абсолютно всіх, кого вважає за потрібне, підготовлені вони чи ні, але, бачите, треба відстоювати ідею Путіна.
Ці дані стосовно втрат ворога якраз збігаються із даними від нашого генштабу. Ми бачили впродовж травня, червня місяця, фактично щодня, щодоби у зведенні від нашого генштабу якраз такий приблизно показник. 1000-1200 вбитими і пораненими якраз втрати ворога в живій силі, в особовому складі. Ну, бачимо дійсно концерти, Кобзона поповнюється все новими і новими слухачами, глядачами. Так, у залі там прибуває і прибуває приблизно по тисячі на день. Зрештою, росіяни дійсно зараз мають можливість компенсовувати такі втрати, більш-менш, скажімо так, компенсовувати їх, але правда полягає також в тому, що без масштабної мобілізації Росія не здатна наростити свій контингент аж настільки, аби розгорнути наступальну операцію, якусь масштабну наступальну операцію. І вже фактично всі оглядачі, і західні, і навіть там російські, констатують, що наступальна операція на півночі Харківщини вона завершена, вона захлинулася фактично, і тепер правда полягає в тому, що потрібно збирати нову армію, формувати новий якийсь, може, навіть армійський корпус для того, аби провести наступну наступальну операцію. Ймовірно, Росія зможе це зробити наприкінці літа, восени. Такі прогнози деякі звучать із ворожого боку, з ворожого табору, що так можуть розвиватися події. Ну, але наразі от ми бачимо все, на що ворог здатний поки що, це загалом латати діри, тобто компенсовувати свої втрати і приблизно зберігати численність свого контингенту в Україні, окупаційного контингенту, на тому самому рівні, на якому він є зараз. Від цього, звичайно, страждає і боєздатність цих підрозділів, оскільки доводиться кидати в бій лише ново, скажімо так, прийнятих і новонавчених рекрутів, мобілізованих на території Росії. Їх, як правило, заманюють різноманітними фінансовими бонусами та обіцянками. Ну, про те, що Росія не здатна на якісь значні прориви на фронті, говорив також генсек НАТО Єн Столтенберг, але ми про це детальніше поговоримо згодом. Столтенберг дав велике інтерв'ю, у якому наголосив на те, що Росія наразі виснажилась на фронті і от намагається просто підтримувати свою боєздатність. На багатьох ділянках Росія переходить в оборону, ну а там, де ще наступає, не здатна на значні якісь прориви, лише на невеликі, незначні тактичні просування, що ми зараз спостерігаємо переважно якраз на Покровському напрямку. Там ворог справді володіє ініціативою, однак його просування становлять там кількасот метрів на день, і наші військові стримують і контролюють загалом цю ситуацію. Ну, але перейдемо якраз до Харківщини, оскільки там, по-перше, ворог активізувався в кількох прикордонних селах, і вчора писали і говорили військові оглядачі про село під назвою Сотницький Козачок, де утворилася сіра зона буквально на півночі Харківщини. І це нова ділянка, там раніше фактично якихось таких аж активних боїв не було, але російські диверсійні групи проникли в цей населений пункт, який прямо на кордоні розташований, і там зав'язалися бої. Це стосовно, власне, півночі Харківщини. Водночас на інших ділянках і районах ведення бойових дій росіяни перейшли в оборону і біля Вовчанська, і біля Глибокого на північ від Липців. Там наступати ворог не має можливості, в першу чергу. Бажання, може, і має, можливості немає. Ну і скиди бомб, які падають абсолютно невпинно на Вовчанськ, як на поле бою, долітають також і до інших міст ці керовані авіабомби, міст Харківщини, міст і сіл. І навіть до самого Харкова долетіла вчора важка бомба, півтонна К-500. А про це все будемо спілкуватися от буквально за кілька секунд вже із нашою колегою з Харкова. Дочекайтеся включення, залишайтеся з нами. Вже Анна Черненко до нас приєднується до ЕТРу 24 каналу. Аню, доброго ранку, слава Україні. Розкажи, будь ласка, яка ситуація у Харкові і регіоні? Героям слава, вітаю. Хочу дійсно, от ви почали говорити про цю півтонну бомбу, і ми теж дуже обговорюємо це від того моменту, як вчора стало відомо, чим саме обстріляли Харків. І, на жаль, такі прогнози, що саме от бомби більш потужні будуть відправляти на Харків, на місто, вони були. Тому що напередодні, кілька днів тому, по приватній школі вдарили ФАБом 250. Це було вперше, коли по місту саме вже не УМПБ, а оціми ФАБами більш потужними били. І розуміли, що росіяни, на жаль, ми розуміємо, що вони вчаться, що їх інженери намагаються переоблаштувати і
перебудувати свою техніку, щоб долітало щось більш потужне до міста. І от, власне, вчора цей ФАБ-500 прилетів, точніше, два прилетіли по приватному сектору Київського району. А тут, якщо дозволите, таке суб'єктивне емоційне відчуття, от коли в березні полетіли по Харкову перші оці УМПБ, плануючи з авіації, з літаків, то у мене вперше виникло відчуття, хоча й до того говорили про це експерти, аналітики, у мене вперше виникло відчуття, що ми є таким своєрідним, на жаль, полігоном, на якому російська влада, російська армія, окупанти вчаться вбивати, і от вони на нас все це відпрацьовують. І вчорашній ФАБ 500 це підтвердив. Ви знаєте, от правоохоронці, поліція, прокуратура, вони дослідили цей снаряд, один з них не розірвався, він повністю цілий, ви бачили так фрагменти його, і це дало одразу можливість сказати, з чим били, і головне, знаєте, було маркування на одній з частин, точніше на частині, на пристрої, який доставляє цю бомбу, і от на маркуванні написано 1.06.2024, тобто от буквально, да, воно свіже, воно нещодавно виготовлене, і ним обстрілюють. Тобто бомба виготовлена 1 червня, і от буквально минає менше місяця, і її вже росіяни скидають. Так, частина цієї бомби, вона виготовлена, і це, власне, показує, да, чим б'ють, наскільки воно свіже. Частина, яку модернізували, бомба ця велика, вона, напевно, з запасів їхніх, але оцей пристрій, який, власне, доставляє, який дає можливість долетіти так далеко, бо були з Білгородщини, от відомий навіть населений пункт, це в нас... Так, це секундочку. Це в нас Майський, населений пункт Майський з Білгородщини. Попереднього разу, коли били по центру, били з населеного пункту Строїтель. Тобто це дуже велика висота, це дуже велика відстань. І от звідти літаки випускають ці снаряди, ці фаби. Також хочу сказати, що знову стало мішенню. Це приватний сектор. В одному випадку між будинками, в іншому просто в будинки. Але, на щастя, той, що потрапив в будинок, він не розірвався. І, повторюся, от саме завдяки цьому могли побачити одразу. Чим били, наскільки воно ж свіже. І хочу сказати також, що це влучання, попри те, що одна з них не розірвалася, воно все одно дуже потужне. Поруч будинки і приватні пошкоджені, і кілька багатоповерхових будинків пошкоджено. Пожежна частина пошкоджена, посікло ворота, посікло вікна. На щастя, ніхто не постраждав з команди пожежників. Один з корпусів і гуртожиток вищого навчального закладу порівняно неподалік. Рік долетіло туди уламки, долетіла вибухова хвиля, теж пошкоджено. Ну і, власне, люди. П'ятеро людей звернулися за допомогою до медиків, і в трьох з них осколкові поранення, а ще врешті це, власне, стрес. І говоримо про те, що вік людей, які постраждали, від 21 року до 74. Люди були вдома, хтось був на городі, в будинку взагалі, оце шокує, в будинку, яку влучила частина нерозірвавшогося снаряду, знаходився 10-річний хлопчик. Дивом вижив, але переляк, ми розуміємо, Це просто на рівні дива. Пощастило. Також я хочу сказати, що окрім Харкова у нас дуже сильно діставалося області. От якщо ті поранені п'ятеро по місту, то ще додаємо Ківшарівка, двоє поранених, це Куп'янщина, Кругляківка, один поранений, і Богуславка, ще двоє. Щодо Ківшарівки і Кругляківки, то били з ураганів, били з УМПБ, тими, якими б'ють по Харкову. І знову велике пошкоджене саме частина приватного сектору, автівки, і люди продовжують там жити. Куп'янщина нехай і небезпечна, але все одно вони там, де можуть, максимально тримаються за свої домівки, живуть, і от ми маємо нових, на жаль, поранених. Тобто за вчорашню добу у нас 10 людей, які отримали поранення. Це от якщо коротко про оперативну ситуацію. Я сьогодні назвала тільки населені пункти, де є, власне, постраждалі люди. Це не означає, що на цьому все. Десятки населених пунктів, де були обстріли. Також ми розуміємо лінію фронту, де велися бої. Ви попередньо перед включенням про це саме говорили.
Ми бачимо, що дійсно Харків і саму область атакують росіяни просто щодня і абсолютно не шкодують ніяких видів озброєння для того, аби атакувати саме Харків. Але, власне, як почуваються самі харків'яни? Вони вже точно вміють розрізняти, напевно, коли яка бомба летить, яка повітряна тривога, наскільки часу потрібно для того, аби перейти до укриття. Власне, чи встигають люди дойти до укриття? Чи ходять вони до цього укриття, враховуючи кількість повітряних тривог у Харкові за цілий день? І чи немає взагалі проблем із укриттями, якщо ти там десь опинився у парку і тобі терміново треба заховатися? Я думаю, тут це дуже складне питання, але дуже важливе питання. Чому? Тому що дійсно, коли тривога, повітряна тривога триває багато годин, я просто от на своєму прикладу, на прикладі людей, яких я бачу на вулиці, коли починає лунати повітряна тривога, максимум, який робить більшість, це передивляється з мобільні телефони, всі ті програми, всі ті месенджери, застосунки, які має, щоб зрозуміти, чи ця тривога стосується всієї країни, чи тільки Харківської області. І більшість звертають увагу саме на пуски кабів. Якщо такого немає, то життя, рух містом, просто він продовжується, як і був. Дуже невелика частка людей йде в укриття, тому що просто неможливо сидіти, на жаль, всі ці години, просто тоді зупинити своє життя потрібно, якщо ти живеш в Харкові, якщо тим більше ти живеш от в селах, які поруч лінії фронту. Тому не маю відповіді на це питання. Дуже мало людей реагує на повітряну тривогу. І насправді, от я особисто чекаю дуже. Міська влада ще кілька місяців тому анонсувала, що буде все ж таки в регіоні диференційовані оці повітряні тривоги, що мається на увазі, що буде для України, буде для області і буде для Харкова. От чекаємо, це поки важко сказати, коли це впровадять, бо це складна програма, але вона дуже потрібна. І тоді, по-перше, буде зрозуміло, що щось дійсно летить саме на Харків, і цю тривогу не можна ігнорувати. І також буде зрозуміло, точніше, буде зручніше бути в побуті, тоді буде довший час працювати якась банківська установа чи соціальна установа, бізнес трошки працюватиме більше, тому що різниця між тривогами, які дійсно є, стосуються міста і стосуються країни чи стосуються регіону, вони дуже різні, це різниця в десятки годин. Тому я думаю, це трошки полегшить, але тут же треба розуміти, що якщо тоді лунатиме в твоєму мобільному чи з сирени тривога, то її ігнорувати не можна. От цього моменту дуже чекаємо, але розуміємо, що для впровадження, для налаштування цієї програми потрібен час, тому чекаємо от вже, коли це буде. Поки ж, напевно, тільки коли вже лунають вибухи, які ти чуєш, чи ти бачиш з вікна десь з вулиці дим або свисто, тоді так, ти реагуєш і ти переходиш в укриття чи в підвал свого будинку, чи просто лягаєш на землю. Тут я б дуже, користуючись нагодою, дуже прадила максимально місцевим дорослим дітям пройти, передивитися якісь курси з надання першої медичної допомоги собі, оточуючим. Це насправді дуже-дуже потрібно, тому що от повернусь до початку. Від березня до сьогоднішнього дня на нас, на місті, на області впроваджують нову зброю. Ця зброя летить далі, вона стає більш потужною. Ми розуміємо, що ці обстріли, вони поки, на жаль, не закінчаться. І тому потрібно бути готовим до надання допомоги собі, надання допомоги своїй родині чи оточуючим на вулиці. Дуже є відео, наприклад, коли били по центру Харкова нещодавно, коли потрапили під житловий будинок, і ми побачимо, як поводяться люди, які були поруч з епіцентром удару, що вони могли б постраждати від того, що вони просто не лягли, не впали на землю. Це розгубленість, звісно, це перші секунди, перші хвилини, без цього неможливо. Хоча б розуміти, як користуватися турнікетом, і щоб він 1, 2, 3 лежав у тебе в кишені, лежав у тебе в сумці. Це дуже необхідно. Тому от такий заклик, якщо дозволити, до всіх, хто живе в таких містах, як Харків, чи поруч із Харковом під лінією фронту. Це правда необхідно, це рятує життя, тому що один з, на жаль, загиблих, у нього була травматична ампутація ноги, і допомогти
сам собі, важливо, він не міг, але люди, які могли знаходитися поруч, ймовірно, могли б і допомогти. Тут, звісно, це питання так, розгубленості і безпеки, і вмінь, але краще мати при собі такі засоби, які допомагають. Абсолютно слушні і правильні слова. Я думаю, потрібно дійсно всім нам зважати на ті загрози, які існують, а якраз в прифронтових областях і регіонах вони надзвичайно високі, ці загрози. І от питання КАБІ, воно хвилює усіх. Зараз, на жаль, вирішення якогось цієї проблеми найближчим часом ми не бачимо. Є, звичайно, думки, ідеї про те, що потрібно посилювати системи ППО і нашу авіацію, і збивати просто російські літаки, бомбардувальники на їхній території, перш ніж вони ці КАБІ скинуть. Очевидно, над цим працюють. Це рішення шукає наше політичне і військове керівництво. Будемо чекати на добрі новини в цьому напрямку. Зараз бачимо, що про додаткові Петріоти йде мова, і здається, що рухаємо саме в цьому напрямку. Однак, поки проблема не вирішена. Інша загроза, яка існує на Харківщині, це буквально фізичне вторгнення росіян на територію регіону, на територію нашої України, якраз і з боку Харківщини. І хотів би запитати Аню, які новини надходять із прикордоння, тому що бої тривають і у самому Вовчанську, і біля Липців. Там доволі жорсткі бої. Нашим військовим вдалося стабілізувати там ситуацію, трохи відкинути ворога, але бої продовжуються. І от вчора надходить інформація про те, що ще в одне село зайшли російські диверсійні групи. Село називається Сотницький Козачок, на північ від Золочева розташоване якраз прикордонне село. Що там відбувається? Що про це відомо? І чи існує загроза, скажімо так, створення ще одного району, прикордонного району окупації з боку Росії? В останнє дуже хочеться вірити, що немає, тому що ми розуміємо, що наші хлопці, дівчата, вони на лініях оборони стоять по максимуму і зі свого боку роблять просто все можливе, щоб не допустити далі ворога. Щодо Сотницького Козачка, то зведення офіційне від Харківської обласної військової адміністрації, що там дійсно була спроба штурму, але її відбили. Тому ми розуміємо, що ці малі бойові групи, як їх називають, вони будуть випробовувати чи то кордон, чи то лінію фронту, дивлячись від напрямків і від відстані, так, то будуть випробовувати на всіх напрямках, де можуть. От тієї дурної сили, назвемо це так, теж пробачте за суб'єктивність, в них багато, і вони будуть пробувати на міць, я так думаю, лінію фронту от на всій протяжності, на всій відстані. В Харкові як відчувається от те, що ми говоримо, бої, прорив, спроби проривів, спроби штурмів, обстріли позицій. Це дуже добре чутно. Якщо ми говоримо про північні частини Харкова і навіть іноді глибше за північну частину, то це чутно от саме звуками вибухів, і розуміємо, що це вогонь по нашим бійцям і у відповідь. Сказати, що в якомусь напруженні місто, на жаль, вже і до цього виду звуків, назвати це канонадою, напевно, не можна, якщо от про говорити про сам термін, але так його називають. На жаль, до цього теж звикли, тому що з 10 травня, коли почався черговий наступ, на жаль, на Харківщину росіян, то тоді ці звуки перелякали. Тоді цих звуків ти не очікував. Це дуже нагадало перші дні повномасштабного вторгнення. Зараз вони як фон. Але, наприклад, та ж сама Північна Салтівка, яка дуже чує і з вікон можна бачити якісь там сполохи, то це травматично для психіки, для нервів, теж таке суб'єктивна оцінка, але це дуже важко, коли вночі ранок починається таких само звуків. Щодо прогнозів чи розуміння, чи сприйняття, я хочу сказати, в Харкові дійсно не вірять в те, що буде прорив, але не відкидають такої можливості, скажімо так, бо
чому так говорю? Тому що ці звуки, вони постійні, ми розуміємо, що по нашій лінії оборони дуже сильно б'ють, але не вірять в це, тому що сили оборони стоять, і вони набагато більш готові, набагато більш оснащені, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Тому думка є, але віри в це немає. І я не про захоплення Харкова зараз говорю, а про захоплення, чи принаймні, на жаль, знищення отих територій, по яким вони б'ють. Ми розуміємо, що це невеличкі села, які під постійним вогнем. І якщо от один отакий ФАП-250 чи ФАП-500 ми бачимо в Харкові, як він руйнує, що він руйнує. І то тут він, наприклад, не розірвався, один з них, бо, ну, напевно, якось конструкція недопрацьована. Це теж моє таке припущення, то там дуже близько вони літають, вони розриваються, а ФАБи – це те, що призначене для руйнування військово-промислових об'єктів, для чогось такого потужного, бетонного, а тут ми говоримо про сільські будиночки, про якісь будівлі, ну, зрозуміло, що це все нищиться. Тому ми живемо в настрої жити далі, жити так, як ми можемо, як ми вміємо, як ми хочемо, і дуже сильно віримо і по максимуму намагаються в Харкові підтримати сили нашої оборони, і до цього теж закликаю. Тому проаналізувати, як саме події на лінії фронту відбуваються, ну тут можу сказати, що просто штурми відбиваються, але цих штурмів багато і чутно. От те, що супроводжується підтримка авіації тієї самої своєї там піхоти і мобільних цих груп, на жаль, це дуже чутно і в Харкові. Зрозуміла ситуація, і зрештою, дійсно, ми бачимо, що загалом в своїх оцінках і там військові аналітики, оглядачі сходяться на тому, що російська наступальна операція на півночі Харківщини, вона загалом уже зупинена нашими силами оборони. Віримо в наші сили оборони. Те, що відбувається там ще в одному прикордонному селі, виглядає більше на провокацію диверсійних груп російських, аби більше там шуму і паніки навести. Тому ми розуміємо, що наші військові відповідь знайдуть і там, на такі дії ворога. Ну, зрештою, під час цієї війни завжди щось змінюється, з'являється щось нове. От зараз росіяни знайшли от таку прикру можливість абсолютно бомбардувати наші міста кабами, але ми і управу, і на це свавілля ворога знайдемо, і на ці злочини ворога будемо відповідати абсолютно ефективно і збивати російські літаки. Цей день прийде обов'язково. Аню, дякую за включення і за цю розмову. Анна Черненко була з нами. Говорили ми про Харків і Харківщину, і цей регіон, і місто Харків дуже зараз страждають від російських бомб. От росіяни спробували навіть масштабувати цю загрозу і скинули учора на Харків ФАБ-500, тобто півтонну бомбу. Одна з них не розірвалася, бомб було дві. Вона не розірвалася, і її вже дослідили якраз українські правоохоронці, експерти, вибухотехніки. От є така загроза, що Росія пробує все більші бомби використовувати у прикордонних територіях. І треба шукати якусь відповідь, реакцію і вирішення от цього завдання, цієї загрози, аби її нівелювати. Ну, тим часом цієї ночі на Росії було також неспокійно, і от цілу ніч у різних телеграм-пабліках ширилася інформація про ті чи інші безпілотники у різних російських регіонах. Станом на цей ранок вже маємо повідомлення навіть від російського Мінвбивства, і також маємо від місцевих губернаторів, що там до них летіло. І знову ж таки маємо навіть, здається, одне ураження. Відомо, що у Тамбовській області Росії безпілотник попередньо атакував нафтобазу, і про це принаймні повідомив губернатор Тамбовської області Максим Єгоров. От він написав, що трапилася ця подія о 4:35 ранку. На місці вже почалася пожежа. Відразу туди всіх зігнали, скажімо так, для того, аби цю пожежу ліквідувати. І нібито бачимо, пише він, що небольшое возгорання сталося. І от, це значить, означає, що нафтобаза горить. Нафтобаза горить. Правило, враховуючи всі попередні історії про те, як часто ці нафтобази горять і як довго вони горять, є ймовірність, що і Тамбовська області також буде доволі таки, скажімо так, яскраво. І от кажучи, що цікаво, додав це Єгоров, що в разі необхідності буде проведена евакуація населення, хоч
увага, ви бачили, що він писав, що все під контролем, і значить, всі працюють на місці події, все добре. Нормальною мовою треба... це звучить так. Нафтобаза трішечки горить, все під контролем, але якщо треба, ми село відселимо повністю, бо може горіти сильно. Якщо дивитися по карті, то ця нафтобаза десь 3 кілометри від найближчого населеного пункту розташована. І от каже Єгоров, що якщо потрібно, то саме з цього населеного пункту ми відселимо людей. Ну, але не тільки у цій області, в цьому регіоні було неспокійно цієї ночі. Також над Брянською областю щонайменше 3 українські безпілотники нібито були збиті. І також ще сили ППО і РЕП, як кажуть росіяни, запобігли спробі атакувати атаки 9 українських дронів «Камікадзе» на військовий об'єкт у Смоленській області. Також, як каже губернатор, немає ні постраждалих, ні руйнувань, все під контролем. Ну, ми віримо на 100%. Абсолютно все так, як завжди, дуже, дуже переконливо. Ну, але якщо говорити в якихось цифрах, то Міноборони російське каже, що було 12 дронів збито в Брянській області, 9 у Смоленській, 1 в Курській і перехопили ще один дрон у Ростовській області. Бачимо, все збито, знову ж таки, але людей треба евакуювати, бажано пошвидше, і от на місці події працюють пожежники. Тож бачимо, що на Росії все ще неспокійно, і буквально кожної ночі туди щось долітає. І попри російську ППО, все ж таки наші безпілотники досягають своїх цілей. Я коротенько нагадаю, у нас буквально кілька секунд залишається, що напередодні минулої доби українські дрони успішно уразили воєнний завод у Тверській області, Рєдкінський опитний завод, де виготовляють різноманітні хімічні сполуки для російської армії, в тому числі для військового, для повітряно-космічних російських сил. Там буквально 4 дрони влучили по різних об'єктах, цехах і установках цього заводу. І це майже 600 кілометрів, 560 кілометрів вглиб російської території операції було проведено. Тобто продовжуємо такий вогневий контроль дронами по російській інфраструктурі воєнній. І, може, більше деталей у нас з'явиться вже в наступну ефірну годину стосовно цієї атаки нічної. Так само поговоримо про міжнародну політику, про дебати Байдена і Трампа в деталях. Будемо говорити і про фронт так само. Не перемикайтесь, за кілька хвилин повертаємося до прямого етеру цієї студії.